проти нашої країни, Росії як країни-агресора, ведеться жорстка боротьба і війна. Вона ведеться на сході країни, вона ведеться в цьому парламенті, вона ведеться, її намагають перетягнути на вулиці Києва і інших наших обласних центрів, але вона і ведеться, гібридна війна ведеться в Європі. І ми вважаємо, що це було помилкове рішення Європейської комісії, яке може призвести до зниження транзиту території України газу десь на 23,7 мільярдів кубометрів, що може спричинити нам збитки 2 мільярди доларів. Давайте згадаємо результати останніх виборів. Молдова – перемога проросійського президента. Болгарія – перемога проросійських сил. Шановні, ми не можемо дати жодного шансу росіянам використовувати і газотранспортну систему Європі як засіб шантажу проти нашої країни, проти всього цивілізованого світу.